что это безобразие. Мы просим властей нашего города, чтобы прекратили это безобразие. Мы останавливаться не будем. Мы дойдем до Европейского суда. Здесь идет рентген, который приходит до района, сюда ходит до Европейского суда. Хорошая очень поликлиника, оборудованная. Так ее хотят забрать. А этого бандита Рожкова, чтобы привели в порядок. А слухи ходят, что он хочет здесь открыть свою стоматологию. Я слышала такие слухи. А он хочет захватить специально. Он хочет захватить, чтобы открыть свою стоматологию. Я Нина Павловна, постоянный клиент вот этой больницы. Живу здесь вот во дворе. Постоянно прихожу сюда. Все зубы, все пломбы. Все у меня, вы понимаете, весь рот доведен до совершенства врачами этой больницы. Самое главное, чем я благодарна, до глубины души благодарна этим врачам и специалистам за качественность работы, за качество. Я проходила очень много больниц. Во многих была. Но из этих больниц я возвращалась сюда. Вот приведу всем, просим всех защитить их. Они работают добросовестно, они трудолюбивые, они как люди очень хорошие, но беззащитные. Вот что самое страшное. Защитите их, прошу вас, умоляю. Я Поспелова Людмила Дмитриевна. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, моя адреса 59/2. 57. Я жіночої постаті, не Поспелова Олег Леонідович. Якщо до нього є якісь питання, у мене є документ, що це не пристройка, а суцільне нежитлове приміщення. Так? Є у паспорті БТІ, можете ознайомитися. Слово «пристройка» тут немає. Це є суцільне нежитлове приміщення. Я розумію, що ми говоримо. Поняли, так? Да? Да, якщо знаю, у вас є питання до по стороні, якій ви прийшли, шукайте Поспілова, ви знаєте його адресу, ви знаєте, де він проживає, і всі питання до нього. Ще щось від мене треба? Доволі державного виконання, так, посвідчення. Так. Так, так. Можна я зараз? Можна ваші документи? Ну, пожалуйста, звісно. Можна державну виконавець, я не сповідую державну виконавець. Так. А можна тепер фотографію? Можна ваші документи, фотографію. Фотоапарат є? Є. Будь ласка. Я нікому нічого не даю, я не сторона відповідача, я тільки можу показати. Це моє... Можна фотографію? Можна. Ці документи я є у Голубчука і проявляється виконання рішення суду. Так, так. Стоматологічний кабінет стоїть, значить, що составляє матушка, рішення суду не буде. Так, так.